Одна з найпоширеніших технологій, каже Олександр Ухмановський, заклик зіпсувати бюлетень шляхом неправильного голосування. Постав там дві галочки або постав скільки-небудь позначок більш ніж одну. Там подається під різними соусами. Або потрібно вибрати двох представників, наприклад, як зараз «Слуги народу», або це там єдиний спосіб правильного зголосування. Насамперед виборці повинні знати, що більш ніж одна позначка в бюлетені, бюлетень буде признаний недійсним. Тобто не вірте нікому і нічому, хто говорить, що потрібно ставити більш ніж одну позначку, плюсик або галочку. Це фейк, це неправда. Розповів Олександр Ухмановський про фіктивні повідомлення щодо зняття кандидатур з голосування. Виборців питаються донести думку, що його кандидата вже немає у списку. Але це ж також неправда. Ми зараз наприкінці виборчої гонки, та ніхто не може бути знятий ніяк фізично з виборів. Єдиний випадок, якщо кандидат вмер. І, на жаль, вже в Україні два випадки таких, якщо я не помиляюсь. Але на даний момент всі ті, хто є в бюлетені, всі ті будуть в бюлетені. І всі ті, за всіх тих кандидатів ми можемо голосувати. Не вірте, це якщо говорять, що кандидата не буде. Фіксують також агітаційну продукцію з чорним піаром. Якісь випускаються там друковані листівки або знов такі газети з несамітницями, ну, наприклад, там, що кандидат там, що кандидат зізнається, що він є якимось там прихильником ісламського джихаду та буде різати всіх іноверців. Тобто, якщо ви бачите, що якось раптом з'явилася продукція, якою кандидат щось дуже погане і там нехороше говорить про себе, то скоріш за все це є так званий чорний піар технології, які запускають напередодні виборів штаби конкурентів, щоб знизити рейтинг вашого кандидата. Тобто перевіряйте інформацію, не вірте, особливо там, у суботу та неділю, день голосування, не вірте нікому і нічому. Нагадаємо, у суботу, 20 липня, заборонена будь-яка агітація кандидатів. Катерина Балєєва, Василь Філімон, новини ЮА Миколаїв.